Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні, як завжди у цій порі, з вами програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча, Юлія Костюк. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву і глибоку тему. І, відповідно, гість нам відкриє її в абсолютно незвичному для вас, шановні телеглядачі, ракурсі. Ми сьогодні поговоримо про людське серце. Адже це є не тільки основний орган людини, але й фактично мікрокосмос кожного з нас. Зустрічайте нашого гостя у нас у студії сьогодні, Андрій Кланца. Андрій Кланца – виконуючий обов'язки головного лікаря обласного кардіологічного диспансеру. До цього очолював кардіохірургічне відділення Хмельницької обласної лікарні. Закінчив Кам'янець-Подільське медичне училище, а згодом з відзнакою Чернівецький медінститут. Проходив інтернатуру в Інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Стажувався у провідних клініках Бельгії, Італії, Німеччини. Першим в області виконав коронографію шунтування судин серця. 2007 року захистив дисертацію, зараз працює над докторською. Виховує трьох дітей – доньок-двійнят Анну та Каріну та сина Сашка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Андрію, от, власне, якщо говорити про серце, як про філософське таке поняття, от кілька слів, як ви сприймаєте цей орган? З давніх давен серце вважалося центром організму і вмістилищем душі. Відповідно, все, що виходило з серця, вважалося, що це є основне для життя людини. І погляди, і відчуття. От. Але з часом наукові дані підтвердили те, що дійсно серце – це той основний орган, завдяки якому людина повинна прожити все те життя, яке їй відведено на землі. І серце працює щосекунди, як ніякий інший орган, і не відпочиває жодної секунди, жодної хвилини на протязі всього життя людини. Тому воно має і філософський, але й дуже глибокий матеріальний зміст. А особливо для українців, які такі чутливі, чуттєві, емоційні, і взагалі так реагують на всі порухи, емоції, і все пропускають через серце, це особливо актуальна тема. Скажіть, я, по-перше, вас вітаю з нещодавнім призначенням виконуючим обов'язки головного лікаря кардіодиспансеру Хмельницького. До якого еталону ви би прагнули розбудувати наш обласний кардіоцентр? Я дуже гордий з того, що мені дали таку честь керувати таким закладом. І дійсно заклад і з традиціями, і заклад з фахівцями. І це і стосується і лікарів, і медсестринського персоналу. І безумовно, я як новий головний лікар у закладі буду прагнути створити якомога кращі умови для роботи людей і, безумовно, вивести на вищий рівень надання цієї допомоги. Для боротьби з наслідками серцево-судинних захворювань потрібна робота, злагоджена робота цілої системи, відповідне матеріально-технічне забезпечення і рівень знань лікарів, фахівців. Наскільки відповідає цьому рівню база Хмельниччини на сьогоднішній день? Це досить складне і серйозне питання в плані організації всієї системи надання кардіологічної допомоги не тільки в Хмельниччині, але й в Україні. І над цим зараз вся кардіологічна спільнота працює останні кілька років для того, щоб цю систему привести до європейського рівня. Причому, що в нас є і фахівці, і в більшості областей є обладнання, і, зокрема, і у нас, необхідне для проведення більшості маніпуляцій, як кардіологічних, так і кардіохірургічних. Вся система має працювати як єдине ціле, починаючи від дільничого терапевта, або сімейного лікаря, як зараз буде прийнято, до третього рівня, до центру кардіології і кардіохірургії, який має бути в обласному центрі. Всі ці рівні надання допомоги повинні працювати тотожно, повинні працювати у тісній взаємодії і дуже швидко. Тому що більшість кардіологічних захворювань і станів є терміновими, і їх потрібно вирішувати в перші години від виникнення симптомів. Відповідно, від
злагодженості дії людини, яка оглядає пацієнта в далекому селі чи в районному центрі, буде залежати, чи ця людина отримає в кінці кінців ту необхідну високоякісну допомогу, якою ми вже володіємо в Хмельницькому. Тому що дійсно ми зараз маємо чим пишатись. По кількості і якості надання кардіологічної і кардіохірургічної допомоги ми знаходимося у лідируючих позиціях на одиницю населення, на мільйон населення в Україні. Що стосується досвіду зарубіжних країн, наскільки якісно взагалі система і підхід відрізняються від українського підходу до оздоровлення людей взагалі в галузі охорони здоров'я? Маючи певні переваги, це доступність до лікаря у пацієнта, ми маємо ті недоліки, що вони зумовлені недостатнім фінансуванням саме на процес лікування. От. І якщо, скажімо, виключити європейські недоліки, то ми можемо цей рівень допомоги нашими лікарями підняти на ще вищий рівень, порівняно з тим, який він є на сьогоднішній день. Ну, ви торкнулися дуже важливої теми. На сьогодні дуже багато випадків, коли після виявлення того чи іншого захворювання, встановлення діагнозу і, відповідно, при потребі дороговартісного лікування, людина, просто розуміючи, що вона фінансово неспроможна, відмовляється від лікування і фактично повертається додому очікувати останньої години. На якому рівні знаходиться фінансова підтримка держави для таких випадків? Так. Кардіохірургія – одна із найбільш витратних галузей медицини, тому що вона є високо залежна від інструментальних методів, від забезпечення розхідними матеріалами. Знаючи це і розуміючи це, держава з року в рік збільшувала фінансування саме цієї програми щодо надання кардіохірургічної допомоги. І ця програма, починаючи з 2005 року, забезпечувала на певний відсоток, досить значний, розхідними матеріалами області, там, де є кардіохірургічні відділення або центри, так як, наприклад, на Хмельниччині. За останні 10 років всі клапани отрималися пацієнтами безкоштовно, ми їх надавали людям, тому що це було отримання за державні кошти. І завдяки цьому ургентні стани ми забезпечуємо 100% безкоштовно. Це і гострі інфаркти міокарду, це високовитратні вироби, але ми їх даємо всім людям безкоштовно, не зважаючи ні на соціальний статус, ні на вік, ні на що. Ви за свою практику багато людей врятували і допомогли багатьом. Чи, можливо, ви проводили для себе якусь таку статистику, яка професія найбільш піддається лікуванню або яка найбільш уразлива до стресів? Можливо, ну, як на мене, це, можливо, люди мистецтва чи творчі люди, які більш чутливі, чуттєві. Як на вашу думку? Більш чутливі люди і чуттєві і митці, вони мають можливість або вміють свої емоції виплеснути, чи дома, чи більшість це страждають людей, які дуже зосереджені і сконцентровані, і які ховають свої емоції всередині. І тоді весь цей сплеск і адреналіну, і хвилювання, він стримується і використовується саме на підвищену роботу серця, підвищення артеріального тиску. От. Більшість це все ж таки ті люди, яких дуже негативні матеріально-побутові умови, але крім того, це і керівники, це і люди, які працюють з людьми, це вчителі, це і медичні працівники. Там, де весь час є спілкування, є стреси, є хвилювання, ось ці більш піддаються таким факторам, і ці фактори ризику вони є. Але ті, хто мало рухливі, гіподинемія, тобто, ну, ці люди, вони мають підвищений ризик захворювань серця і судин. Звичайно, треба вести, як то кажуть, правильний спосіб життя, але основне – це бути оптимістом і більше, напевно, посміхатися і радіти життю. Посміхатися, плакати, переживати, але емоції проявляти повинні емоції. Працювати. Так, не ховати їх у собі.
Лікарська робота, особливо лікаря-хірурга, який знаходиться на тонкій грані в своїй професії, особливо коли в операційній. Я думаю, що ви не раз відчували такі миті, коли від вас і від вашого знання, від вашої майстерності залежала доля людини, життя людини. От що відчуває лікар в цій миті? Складне філософське питання, що стосується саме відчуття в той момент, коли відповідаєш за життя людини. І хочу вам сказати, що не тільки хірург, і кардіохірург, чи хірург загального профілю, чи травматолог, але і в лікарі загальної практики вони теж мають це відчуття, просто воно не таке яскраве. Але дійсно, коли питання стоїть від якогось руху або від якихось маніпуляцій, і це секунди або хвилини, і є відчуття, що да, якщо не ти, то більше допомогти людині не буде кому, і можливості виправити не буде. Хвилювання інколи таке, що це дорівнює 100-метрівці або навіть і більше, і серцебиття, і переживання, але воно сходить одразу після того, коли ти бачиш, що результат є, і все виконано, і ти щасливий з того, що ти зміг допомогти. І є частина лікарів, які переживаються надто сильно і відчувають, що вони повинні бути завжди на максимальному рівні. На жаль, лікарі теж люди, і вони не можуть виправити все, що. Тому ці емоції, вони не завжди такі конструктивні для лікаря. Тобто лікар в першу чергу має бути прагматиком. Так. Він має розуміти, що не все можна виправити медикаментами, маніпуляціями, операціями, все. Треба розуміти, що ми теж люди і теж можемо не виконати щось. Але кажуть, що з часом лікарі стають циніками. Як ви до цього ставитеся? Це так? Певна доля цинізму, безумовно, вона є в роботі лікаря. Без цього неможливо працювати, тому що скільки страждань і скільки негативних емоцій інколи лікар переживає за добу, що інші професії цього не бачать і не знають. І якщо лікар буде все дуже сприймати так, як це би сприймали сторонні люди, то безумовно він би не зміг працювати 5, 10, 15 років. Це би виснажило його душевно, морально і фізично. Тому безумовно є певна адаптація, певний час до емоцій людей, до їх відчуттів. Але разом з тим, якщо не мати чуттєвості до пацієнтів, не мати можливості разом з ними переживати їх проблему і просто не мати цього відчуття, то і допомогти їм дуже буде складно. А ви віруюча людина? Так. Можливо, у вас є якась така специфіка, чи свій ритуал, чи якісь традиція, як ви готуєтесь до операції? От ви входите в якийсь стан особливий, що вам допомагає для цього? От поділіться. Я, йдучи на оперативне втручання, я йду впевненим в тому, що я це зроблю. А впевненість мені дає це моє знання. І віра в те, що Господь керує нами і дає можливість нам виконати те, що нам потрібно виконати. Як вдається абстраговуватися, тому що це необхідно для того, щоб надати допомогу іншим? Що сприяє вашому розслабленню? От як ви знаходите і в чому якусь віддушину в житті? Основна віддушина в моєму житті – це моя сім'я. Це мої діти, це дружина, батьки і... Це найвища радість і найбільше щастя в моєму житті – це моя сім'я. Тому які б проблеми не були, коли я повертаюся додому, вони зменшуються, тануть. І на ранок я нова людина, і я йду працюю, що би не сталося. Тому що ми, лікарі, ми маємо зранку бути готовими до нових викликів, щоразу, які проблеми нас не спіткали попередньої доби. І людина, коли до нас приходить, вона хоче знати, впевнена бути в тому, що поза будь-яких обставин ми завжди будемо в формі, розумові, фізичні, і надамо ту допомогу, яка від нас вимагається. А от що ви любите читати, слухати, яку музику, які фільми ви дивитеся? Одні з перших літературних моїх таких вподобань були твори, як «Цитадель» Арчибальд Кронін, і це «Я відповідаю за все» Юрій Герман. Одна із кращих творів, як на мій погляд, і
для того, щоб зрозуміти істинну цінність лікувальної справи і то, як треба підходити до роботи. Роман «Цитадель» був написаний автором Арчібальдом Кроніним 1937 року. В основі роману лежав досвід самого письменника, отриманий ним під час роботи в лікарні Уельсу. У своєму бестселері Кронін розповів читачам про корупцію, що панує в системі медичного забезпечення, підводячи до думки про необхідність проведення реформ в галузі охорони здоров'я. А ви з дитинства мріяли бути лікарем? Щоб сказати, що з раннього дитинства, то ні. Мабуть, що відчуття, що я маю бути лікарем, воно з'явилося десь у 8-9 класі, коли мої батьки і моя бабуся говорили про те, що да, ти, ну, можливо, ти би хотів бути лікарем, враховуючи мою вдачу. Ну, там, те, що ми, я люблю спілкуватися з людьми і допомагати в тому обсязі, в якому ми в дитинстві це було можливо. І тоді з'явилося це бажання вступити до медичного училища, з якого я починав свою медичну ходу. А ким ви бачили б своїх дітей в майбутньому? Можливо, я скажу банальну річ. Я би їх бачив, щоб вони були людьми. Людьми, щоб вони були громадянами, бачив би їх щасливими. А яку стезю вони оберуть, коли виростуть? Я теж не був впевнений до останнього моменту, чи я буду лікарем. І в мене в роду не було нікого з лікарів. Але так судьба і так Господь нас веде по життю, що ми інколи до останнього моменту не знаємо, що буде далі. От. І я вважаю, що діти – це особистості, і вони мають право обирати самі. Але якщо вони будуть вагатися, я їм пораджу бути лікарем. 4 вересня виповнюється 50 років з дня прем'єри фільму «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Фільм був відзнятий у 1964 році на Київській кіностудії імені Довженка за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського. Зйомки фільму здійснювалися в справжніх гуцульських хатах на околицях села Криворівня Верховинського району Івано-Франківської області. Саме тут Михайло Коцюбинський написав свою повість. Ця стрічка стала символом української культури, барвистим полотном, зітканим із гуцульських традицій, наповненим глибоким символізмом, тендітністю і багатством української душі. Історія кохання Івана і Марічки, українських Ромео та Джульєти є безперечною перлиною як української літератури, так і вітчизняного кінематографу. Пане Андрію, уже завершуючи нашу розмову з вами, дайте кілька порад нашим телеглядачам для того, щоб залишатися здоровим і, ну, якомога рідше звертатися до лікарів. Поради будуть виходити з тих факторів ризику, які впливають на тривалість життя і на прояви серцево-судинної патології. Перш за все, людина повинна бути активна. Тобто вона має мати фізичну активність регулярно. Вона не має мати зайвої ваги. З цим треба боротися. Збільшенням фізичної активності, зменшенням вживання тих продуктів, які спричинюють збільшену вагу. Вона має чітко усвідомити, що паління заборонено. І не палити – це один із основних факторів ризику серцево-судинних катастроф, інфарктів і інсультів. Якщо людина не палить, вона на 18-20% зменшує ризик інфаркту і інсульту. Людина має чітко контролювати свій артеріальний тиск. І якщо він підвищений, він має отримувати певні препарати, які обов'язково повинні його утримувати в нормальних межах. А нормальні межі – це не вище, ніж 140/90. В разі, якщо у пацієнта є цукровий діабет, це дуже ретельний контроль за рівнем цукру в крові. Ну і якщо є вже захворювання, так сталося, що воно вже має місце прояви, значить регулярно звертатися до свого або дільничого терапевта, або до кардіолога, або кардіодиспансер, міську лікарню, де є кардіологічне відділення за необхідною кардіологічною допомогою. І якщо так станеться, що вже вичерпані можливості терапевтичного лікування, значить потрібно звертатися, не боятися і звертатися і за кардіохірургічною допомогою в тому числі.
Я вам дякую за змістовну розмову. Дякую, що прийняли запрошення, завітали до нас. Я вам бажаю успіху. Дякую вам. Це найкращого. Дякую за запрошення. А вам, шановні телеглядачі, звісно, я хочу побажати в першу чергу здоров'я. І можу вас запевнити, якщо ваша доля потрапляє в руки таких лікарів, ви можете бути спокійними. Бережіть себе, бережіть свої серця. І до наступних зустрічей. До побачення.